У Нижньовербівській громаді часто відбуваються благодійні заходи, на яких збирають допомогу для наших захисників. Цього разу незалежна благодійна організація вирішила провести аукціон. Ідея виникла приблизно 1,5 роки тому. Ми влаштовували вже один благодійний збір на ЗСУ, на підтримку ЗСУ у Верхньому Вербіжі. Це був благодійний футбол між командами «Спас» і Мишин. А тоді виникла ідея, а втілити в життя цю ідею вдалося тільки в 2023 році. Серед 25 лотів, що були представлені, можна було побачити і футбольний одяг відомих гравців. Його надав Остап Свищук, який вже багато років колекціонує футболки. У моїй колекції десь понад 150 таких різноманітних є екземплярів. І коли організовувався аукціон, до мене співорганізатор зателефонував Іван Олексюк і каже: «Остап, ми добрими знайомими», і він каже: «Чи міг би ти щось здати своєї колекції?» Я кажу: «Можна, але я би хотів щось кращого». І так як наша збірна проводила матчі у жовтні, я з одним збірником домовився, і він після матчу презентував спеціально для аукціону ось цю футболку. А от Іван Лучак надав для аукціону розмальований ним снаряд. Я сьогодні представив воєнну порохову гільзу В-778. Я там зобразив архангела Гавриїла і там герб Коломийської десятки. Цим я зазначую своє творче мистецтво, то що людина кожна може допомагати нашим Збройним силам не тільки там коштами, а й усім, чим вона може, чим вона представляє. Голова громади зазначив, що всі населені пункти із перших днів активно допомагають Збройним силам України. В кожному населеному пункті так якби створилися активні люди, які почали збирати кошти, збирати якісь речі, які потрібні на фронт привозити з-за кордону. В даному населеному пункті, де ми знаходимося, це Верхній Вербіж, на межі з центральною садибою. Перші дні війни у нас є підприємці, які навіть з Італії великі фури привозили. Це якраз є люди, які причетні до даної громадської організації. Тож на початку торгів відбувся ще й мистецький патріотичний захід, а на аукціоні вдалося зібрати майже 430 тисяч гривень. Всі вони підуть для військовослужбовців цієї громади. З Нижньовербіжа Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».